Маленькому Артемію всього кілька тижнів від народження. Хлопчик з'явився на світ 28 грудня 2010 року очікуваним та бажаним для всієї родини. Матуся Тетяна не відходить від синочка ні на крок, адже що таке материнське почуття, вона вже пізнала. Поки малюк потроху пізнає світ, який його мати прагне прикрасити такими необхідними та якісними речами, корисною їжею та безпечними іграшками. А у їх придбанні, як-не-як, але все ж допомагає держава. Щоправда, поки Тетяна цих коштів не отримала. Проте вже знає, на що їх витратити. В першу чергу коляску купимо, вот, тому що как бы, це стоїть не одної зарплати, якщо хороша, качественна коляска по нашим дорогам. Вот. Ну а потім, в будь-якому випадку, на всякі памперси, смеси, це все. Кожен день покупаються якісь добавочні там, то пілюльки, то якісь піпетки, тобто то постійні трати, тобто сотні розходяться в день незаметно. Тетяна отримає на виховання та опіку дитини близько 12 тисяч гривень, 4800 одразу ж після народження і по 620 щомісячно протягом року. Проте вже з 1 січня набули чинності зміни в законі України про державну допомогу родинам з дітьми. Допомога нараховуватиметься, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для дітей до 6 років. На первого ребенка это 22% от прожиточного на детей до 6 лет. Размер будет составлять 17 952 гривны. С апреля меняется прожиточный. Это дети, которые родятся с апреля этого года, будет 18 304. С октября меняется прожиточный. Естественно, выплата 18 766. Из декабря 19 140 гривен. На другу дитину загальна сума виплат сягає близько 37 тисяч гривень. На третю та всіх наступних – 73 тисячі гривень відповідно. Базовая выплата при рождении ребенка на месяц рождения для всех первого, второго, третьего и последующих будет составлять 7 344. То есть все последующие выплаты на первого ребенка будут доплачиваться в течение года, на второго – в течение 2 лет, на третьего – в течение 36 месяцев, то есть 3 лет. Змінились також і виплати на дітей від 1 до 3 років. В залежності від розмірів доходів родини ця сума коливається від 130 гривень до 941 гривні.